Даний дентальний апарат дозволяє зробити прицільний знімок рентген для того, щоб лікар переконався або поставив діагноз, або переконався в повноті виконання своєї роботи при пломбуванні каналів або при виявленні якихось кіст і так далі. Тобто ми встановили в автомобілі аналогічний рентген. Сервісний інженер стоматологічного обладнання Сергій Успаленко каже, аналогічний рентген встановив автівку стоматології для військових, яку передали на фронт. Згадує, облаштували вантажівку під стоматологію на прохання стоматологів з Нетішина. Ми почали приблизно розміщати обладнання, меблі, стоматологічну установку. Почали думати, як її правильніше закріпити в автомобілі, щоб вона могла туди або назад їздити, щоб все зберіглося в цілому вигляді, транспортні перевезення, транспортне положення видумати, щоб вона доїхала, щоб лікарі, які приїжджають з нею безпосередньо на передову для надання допомоги стоматологічної, могли швидко її зняти з транспортного положення, перевести в робочий стан. Сергій Успаленко каже, через невелику площу всередині авто для розміщення обладнання використовували кожний вільний сантиметр. Помити руки, обробити інструменти, розложити, пристерилізаційна обробка, стерилізація відповідно. З дружиною знайшли меблі, виставили їх, зібрали, купили додаткові замочки, щоб при русі автомобіля шухлядки не відкривалися. Трошки доробили його, більше зробили простору, щоб лікарі, які будуть там працювати, щоб вони могли більше розмістити свого інвертарю. Сергій розповідає, його дружина за фахом лікарка-стоматологиня. Вона й допомагала грамотно облаштувати пересувну стоматологію. Що він налаштовував стоматології, я все тестувала. Він казав, давай як краще. Я кажу, краще так, тому що лікарю комфортніше буде з цієї сторони. Ми пробували, ми розхитували ту вантажівку, той автомобіль, чи не впаде рентген. Лікарка додає, при облаштуванні мобільної стоматології стикалася з багатьма труднощами, аби розмістити необхідне обладнання. Результатом залишилися задоволені. Автівку ми зробили, і от коли приїхали хлопці забрати, я дуже горжуся, що ми це зробили, але коли прийшли її забирати, я плакала, тому що дуже складні умови, що автівка йде на війну. За словами Сергія Успаленко, облаштування у автівці стоматологічного кабінету орієнтовно коштувало більше 100 000 гривень. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.